Привіт, Руда! Як справи? Та от хотіла вас запитати, куди поїхав агент Ведмідь? Вирушив Ванди в гості до очкового ведмедя. Я прочитала книжку «Діти капітана Гранта», яку написав Жюль Верн. І там пише, що в Андах живуть величезні птахи-кондори, один з яких вкрав хлопчика і заніс його в своє гніздо. Щоб часом кондор не напав на нашого агента. Так. Навряд чи ми зможемо після такої інформації сидіти спокійно тут і переживати за ведмедя. Доведеться летіти слідом за ним. Заодно перевіримо, чи справді кондори можуть викрадати таємних агентів. Так, квартиру американського ведмедя ми знайшли. Дивно, ніхто не відповідає. Може, його вже того віднесли в гніздо? Камеро, давай переглянемо, чи пташенята кондора можуть з'їсти ведмедя. Досьє? Родина кондорів мешкає лише в Америці. Їх ще називають грифами Нового світу. Хоча з грифами вони насправді дуже далекі родичі. Кондори є найбільшими з хижих птахів. Розмах крил звичайного й каліфорнійського кондорів сягає 3 метрів, а вага 10-12 кілограмів. Хоча їх називають хижими, це не зовсім правильно, адже вони харчуються мертвими тваринами і не нападають на живих. Епізод з викраденням хлопчика кондором в романі Жюль Верна – вигадка письменника. Звичайний кондор живе в Андах, каліфорнійський – лише в одному районі Каліфорнії. Останнього залишилось всього 2-3 десятка. Цих велетнів масово знищили пастухи, безпідставно звинувачуючи їх у нападах на ягнят. Насправді кондори – дуже лякливі птахи. Самка може покинути своє єдине яйце, почувши шум літака. А пташенята отримують сильний шок лише при появі людини. Без підтримки людини кондори тепер приречені на вимирання виду. Ого! Полетіли рятувати ведмедів, а доведеться рятувати кондорів. Шеф, а як ви тут опинилися? Прилетіли рятувати тебе від кондорів, але зрозуміли, що помилились. І правильно. Ходіть, допоможете мені. Ми з моїм родичем якраз зібрали місцевих пастухів і будемо читати їм лекцію про кондорів. І розказувати, що їх не можна чіпати.